Дорогі друзі, славутичани, українці, всі ті, хто мешкає в нашій чудовій країні Україна. 29 років тому український народ визначився, що він хоче бути незалежним, що він хоче жити в своїй домівці на свій розсуд. А що ж таке бути незалежним? Бути незалежним – це означає боронити свої кордони, це означає мати міцну армію, це означає довіряти своїй армії, яка готова стати на захист своєї держави. Бути незалежним – це означає піклуватись про тих, хто потребує нашої допомоги. Про людей літнього віку, про тих, хто має вади фізичні, про людей з інвалідністю. Піклуватись про найменших, про наших діточок, про молоде покоління, яке повинно творити історію в майбутньому. Бути незалежним – це означає бути правовою державою, коли всі рівні перед законом, коли кожен відповідає незалежно від того, яку посаду він займає чи який соціальний статус має, і коли держава гарантує кожній людині його права, кожному інвестору, кожному бізнесу захист. І найголовніше – бути незалежним – це означає, що ти можеш розраховувати лише на себе. І ми повинні усвідомити і зрозуміти, який бути Україні, якому бути Славутичу, залежить від кожного з нас. Сьогодні ми з вами разом творимо, пишемо нову історію України. Вона непроста, вона важка і терниста. Вона має дуже довгий шлях. Але в єдності наша сила. Саме в цьому наш успіх. І я бажаю вам миру і злагоди, добробуту, надії і віри в майбутнє. З Днем Незалежності! Свято!